У Кропивницькому у 6 школах призупинили навчання. Про це повідомила головна освітянка міста Лариса Костенко. Нагадаємо, вчора пішли на канікули учні 21-ї школи та двох класів 15-ї. Сьогодні до них приєдналися кілька класів 10-ї, 26-ї та 29-ї шкіл. Відзавтра на 3 дні повністю припиняють навчання в НВО номер 6. Учні старших класів 21-ї школи після 3 днів карантину вийдуть на навчання. Початкові класи цього закладу лишаються на канікулах до понеділка. І з понеділка ми вже будемо дивитися або в п'ятницю обзвонювати батьків, яка ситуація. Але ми думаємо, що за 5 днів, за 3 дні цього тижня і за 2 вихідних не буде розповсюджуватися інфекція і дітки наші вийдуть здоровими на навчання.